Берегівська районна мальтійська служба допомоги передала для Закарпатської єпархії Православної церкви України гуманітарну допомогу у вигляді супи, макаронів, борошна, гігієнічних наборів та консервів. Вони передаються для внутрішньопереміщених осіб на Закарпатті. Понад 1300 тонн гуманітарної допомоги з початку повномасштабної війни доправила мальтійська служба, потребуючим не тільки на Закарпатті, а й на Херсонщину та інші деокуповані регіони, а також у зони бойових дій. До Генерального консульства постійно надходять різні запити про допомогу від релігійних громад та фізичних осіб. І так до нас звернулася Українська Православна Церква. Чи зможемо надати якусь допомогу? Генеральне консульство одразу направляє запити до компетентних органів. Та ми звернулися до Макук Яноша в Берегові, як районне відділення Мальтійського благодійного фонду. І це далеко не перша партія допомоги потребуючим. Проте вперше гуманітарний вантаж прибув до Ужгорода на прохання єпископа Ужгородського та Закарпатського Варсунофія. Для мене особисто радісний день, тому що наша Закарпатська єпархія Православної Церкви України спільно з нашим благодійним фондом «Елеос Закарпаття» має сьогодні можливість співпрацювати з Мальтійською службою допомоги. Ну ось, і як ви бачите, вже сьогодні ми отримали велику кількість гуманітарної допомоги, яка згодом буде роздана вимушено переміщеним особам, які проживають на території Закарпаття, в частності в місті Ужгород. Представники Православної Церкви України у різних куточках Закарпаття регулярно проводять благодійні заходи, роздають допомогу потребуючим. У такий спосіб підтримують їх. Ми щиро вдячні нашим партнерам за таку допомогу в час війни, коли справді люди, багато людей втратили своє майно, вони приїхали до нас на срібну землю, і ми повинні показати, що на Закарпатті люди досить сприймають цю війну теж боляче, і ми хочемо допомогти тим людям, які, на жаль, позбулися свого майна. Волонтери допоможуть сформувати продуктові та гігієнічні набори, які роздадуть переселенцям. А іграшки доправлять до обласного дитячого будинку в Сваляві. Така спільна акція з Мальтійським хрестом – перша, проте не остання. Представники вже домовилися про подальшу співпрацю, каже єпископ Варсунофій, адже такі благі справи роблять світ кращим.